вас, напевно, бачили, це людина, яка за декілька тижнів змогла набрати около 8 мільйонів хіт на Ютубі. Юля Марушкевич, прошу. Доброго дня. Так, я спробую трошки його опустити. Насправді мені дуже моторошно зараз тут з вами говорити. Тому що я сама до кінця не розумію, як все це трапилось. І я зараз маю на увазі не тільки відео і всі ці мільйони переглядів. Я не розумію, як нам вдалося зробити те, що ми зробили. І мені здається, що основна причина – це те, що ми всі з вами були як такий собі ланцюг, який складається з купи кілець. Ось моє відео було одним таким кільцем. Те, що робили ви, було ще десятком таких кілець. Я надзвичайно вдячна за цю підтримку, яку я відчула тут, приїхавши фактично, зараз це мій другий день тут, але я відчуваю, наскільки кожен з вас вболіває, наскільки всі перейняті українською справою, наскільки багато ви готові віддавати себе і свого життя. Колись, вчора я виступала, вчора зранку, це було сьогодні зранку, я виступала в суботній школі з малесенькими дітками. І я була вражена, що з року в рік люди віддають свої суботні вихідні дні, свої ранки недоспані на те, щоб вивчати українську мову, культуру, історію, літературу. Це настільки класно, це настільки надихаюче, що ви це все пам'ятаєте, тримаєте, примножуєте. Я просто хочу, щоб ви знали, наскільки ми відчуваємо вашу підтримку і наскільки вона важлива. В той момент, коли нас всередині країни влада називала бандитами, терористами, радикалами з усього світу, нас називали повстанцями. І це завдяки вам, завдяки тому, що ви поширювали цю інформацію, що ви розказували правду, що ви показували, що українці – це не просто терористи якісь. І ви не уявляєте, як багато ви вже зробили і скільки ви ще зробите. Кілечками в тому величезному ланцюгу, який творить неймовірні зміни в нашій країні. Коли я записувала це відео, я його записала після того, як вбили перших двох людей на Майдані. І в той момент моє життя помінялося. Тому що зранку я прочитала новину, що їх вбили. Вночі я мала бути там разом з усіма своїми друзями, але так склалися обставини, що я просто змерзла і поїхала додому. В обід я вже зняла свою синю-жовту стрічку, тому що почали викрадати активістів, і машину мого товариша спалили через те, що там був синьо-жовтий прапор. Фактично за один день світ помінявся цілковито. І це стало причиною моїх листів до друзів за кордоном. І у відповідь я отримувала: ми нічого не знаємо про те, що відбувається в Україні. Зрештою, я спробувала хоча б якось розказати про те, що в нас відбувається, за допомогою цього відео. Я хотіла сказати, що якщо ми маленька група радикалів і терористів, то добре, ось я, терорист, зі своїм планом підривати Кабмін, чи що там про нас розказує російська пропаганда, яка насправді досі не спить, досі намагається розказати, наскільки в нас негарний уряд, наскільки в нас всі радикальні. Але я тішусь, що ви знаєте, що це не так. Я тішусь, що ви показуєте світові, яка Україна може бути інакша. Я тішусь, що цю інакшу Україну, нову Україну, кожен з нас знайшов на Майдані, а головне – знайшов в собі. І що тепер ми отримали цей шанс збудувати ось це нове,
довгоочікуване суспільство з новими цінностями, з якимись такими новими засадами. Те суспільство, ту державу, за яку ви будете горді. Коли ваші діти поїдуть в Україну, ви будете горді, що вони туди їдуть. Ви будете горді казати, що Україна – це ваша держава. І я прошу вас кожен день про це пам'ятати. Дякую.